Слухай, а тобі наче 20. Провенор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Я вітаю вас. Наступні 15 хвилин – все найголовніше з фронту і тилу на 19.30. 4 ракетні і 52 авіаційних удари завдали окупанти за минулу добу. 72 рази били з РСЗВ. Про це в свіжому зведенні повідомляє наш генеральний штаб. Всього за день сталося 70 бойових зіткнень. Чи не найбільше атак, 19, наші воїни відбили біля Мар'їнки. Понад півтора десятки штурмів росіян зупинили українські бійці на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Намагався прорвати наш захист ворог і на Лиманському та Новопавлівському, але безуспішно. На Запоріжжі гаряче коло Малинівки і Роботиного. Ще 5 разів загарбники спробували штурмувати на лівобережжі Херсонщини. Деякі підрозділи 3-ї штурмової бригади були в повному оточенні в Авдіївці, але змогли вийти, розповів заступник командира бригади Максим Жорін. Російські канали пишуть, що українці-бійці досі перебувають на території Авдіївського Коксухіму. Але там не залишилося жодного нашого воїна. Там загалом нічого не залишилося, крім кількох напівзруйнованих підвалів, додав Жорін і уточнив, майже половина всіх кабів, які падали на Авдіївку, прийшлися на територію заводу. Бійці 3-ї штурмової опублікували відео щільних та інтенсивних боїв у дачному кооперативі міста. На кадрах із приладу нічного бачення показали, як вони проривалися з оточення на захоплених ворогом ділянках Авдіївки. Також 47-ма бригада заявила, що їхній 25-й окремий штурмовий батальйон після 4 місяців оборони вийшов із Коксохіму без втрат. Як зазначили, в 47-й командування бригади забезпечило потужну вогневу підтримку, щоб уберегти воїнів. Росіяни проводять зачистку в Авдіївці та, ймовірно, перекинуть частину сил на інші напрямки, де намагаються наступати. А біля Авдіївки атак противника поменшало, розказав в ефірі телемарафону речник оперативно-стратегічного угруповання «Таврія» Дмитро Лиховій. Генерал Олександр Тарнавський запевняє, українські військові закріпилися на нових рубежах оборони. Про свій пекельний вихід із міста розповіли воїни 110-ї бригади. Вони добре знали місцевість, бо воювали там 2 роки. Але під час виходу важко було зорієнтуватися серед руїн. Усвідомили, що вони змогли вибратися лише за кілька днів. Після всього пережитого за останні місяці сам вихід не здався їм таким складним, зізнаються бійці. Вийшли на світло, трава горіла біля виходу. От, і пішли по полю, щоб зрізати. По траві, там трохи мін було, ну слід пройшли. Фосфором. Ну, міни, чуєш виход, всі присідають, лягають. Переплили через грязь, касетка над нами, жодного 300-го. А потім вже на Орловку йшли до траси, до Авдіївської. 3 місяці запеклих боїв на Азовсталі, постійні авіаудари, прицільні танкові обстріли та артилерійські атаки. А потім 621 день полону. Це історія звільненого 31 січня військового Валерія Васильєва. Чоловік родом із Маріуполя, зустрів повномасштабну війну на службі. Тоді він не знав, з чим доведеться зіткнутися. Як зовсім сторонні люди в тунелях заводу «Азовсталь» стали фактично найріднішими. Як дружина і донька намагалися вибратися з палаючого Маріуполя. Як потім вижив у полоні. Матеріал Христини Венгеляєвської. 24 лютого, коли була ще ніч, мій тато пішов до «Азовсталі». Ми збирались з мамою до укриття, до бабусі. За 2 роки Злата бачила тата всього 3. Нині вона на Київщині з бабусею. Чекає, коли знову його обійме, як тоді, коли він повернувся з довгого російського полону. Валерія повернули до України 31 січня. Зараз він у Дніпрі на реабілітації. Щодня біля нього дружина. Він обіцяв мені, що він витримає. Я вірила в нього, вірила, що він це все зможе витримати, що він обов'язково буде вдома. Та рідного дому в Маріуполі вже немає. Росіяни його розбомбили. Коли почався повномасштабний наступ, Валерій був на службі. Довгі 3 місяці тримав оборону на Азовсталі. Ці обстріли, все руйнувалось, навкруги земля ходила ходуном.
Навіть ті ж бетонні стіни на півметрової товщини, вони як желе балансували. Підлога бетонна, яка була лита, вона також просто превращалась в труху. Коли техніки не стало, можливості пересуватись також не стало, нас врятували у ці підземні ходи. Поки Валерій разом з іншими військовими намагався вижити в катакомбах заводу, його дружина з донькою рятувалися в підвалі власного будинку. Росіяни нещадно били по Маріуполю. Накривали авіаударами, ракетами, прицільно трощили танками. В перервах між обстрілами були зачистки по вцілілих квартирах. Встигла в квартирі прибрати там всі прапори, всі там ознаки якісь, що ми якби все життя любимо свою Україну, що ми її підтримуємо. І ну, вони якби зайшли, перевірили квартиру, вони більше там дивилися, чи нема військових. І пішли. Ми встигли виїхати, бо наступні вони вже проводили зачистки. 16 березня 22-го родина змогла виїхати з Маріуполя. Тато ж лишився боронити місто. 20 травня за наказом всі оборонці Азовсталі здалися в полон. Валерій був у бараках Оленівки. Поруч з нашою колонією постійно ворог працював. Працював і градами, і мінометами працював поруч. Він прикривався нами як живим щитом. Потім у СІЗО в Білгородській області. Розповідає, росіяни ламали психологічно, пропонували змінити громадянство, твердили, що українські військові нікому не потрібні, змушували слухати російське радіо. Рятували мрії та вірші. Валерій почав писати алюмінієвою ложкою у старих книжках. По-перше, дуже швидко йде час, поки ти римуєш, придумуєш риму, якусь ідею, в слова ці думки свої втілюєш. Це перше. А по-друге, це розвиток пам'яті, бо там дійсно повністю деградуєш. Заповідну фразу про звільнення Валерій чув двічі. Спершу цьогоріч, 24 січня, але на півшляху його розвернули. В Білгородській області тоді впав російський військово-транспортний літак Іл-76. Та 31 січня чоловік нарешті опинився на рідній землі. Я була сама перша. Я була в перші години вже поряд. Я собі ще до його повернення це все планувала, що от коли він повернеться, що я буду робити, щоб вже бути готовою. Перша зустріч була така дуже ніжна, просто мовчки подивитися друг другу в очі, обвінятися. Тиждень тому Валерій та Євгенія обвінчались. Після полону, каже, 32-річний військовий переосмислив своє життя. Єдине, що не змінилося – відданість Україні. Без ЗСУ зараз моя доля не доля. Тобто я або з ЗСУ, або для ЗСУ. Зараз іншого варіанту нема. Поки тато відновлюється, маленька Злата рахує кожен день до зустрічі. Мріє йому показати Київ і не тільки. Мрію, щоб тато зі мною поїхав до Карпат, політав на літаку та побував зі мною за кордоном. Я дуже чекаю на тебе, тато. Ти мій найбільший на світі герой. Родина з нуля облаштовує життя на Київщині, має чимало нагальних потреб. Та хочуть підтримати тих, кому це необхідно ще більше. Картка для допомоги у вас на екрані. Христина Венгельовська, ІТ, Анна Буль, Денис Сінегін, Факти ІСТВ, єдині новини. 80 FPV-дронів, на які ми збирали гроші минулого понеділка, уже на передовій у бійців 82-ї окремої десантно-штурмової бригади. Зараз ви бачите їх на екранах і вже невдовзі вони нищитимуть окупантів. І це все завдяки вашій підтримці. 11 лютого наша редакція розпочала збір коштів на закупівлю цих дронів. За 10 хвилин, поки ми про це розповідали в ефірі, ви переказали понад 800 тисяч гривень. А загалом вдалося зібрати понад 1 120 000 гривень. Кожна ваша гривня – внесок у нашу спільну перемогу. Ми дякуємо телеканалу СІТВ та СТБ, а також їх глядачам, які доєдналися до цього збору і забезпечили нас цими чудовими дронами. Вони дадуть нам змогу продовжувати боронити нашу землю, знищувати ворогів та підтримувати нашу піхоту у такий непростий час. Разом до перемоги! Всі, хто допомагав грошима, мали змогу отримати від нашої команди особливі подарунки. За донат від 1000 гривень журнал «Тайм» з оригінальним підписом Героя України генерала Залужного. Серед тих, хто пожертвував від 500 гривень – пляшку ігристого з Бахмута. За будь-який інший донат розігрувалася екскурсія на канал СІТВ. Переможці вже відомі. Ми визначили їх за допомогою спеціальної функції в Монобанку. І результати розіграшу ви зможете дізнатися на нашому сайті fakty.com.ua, а також на наших сторінках в соцмережах.
приблизно 400 мільйонів доларів збитків за місяць обстрілів та окупації. Макарівська громада на Київщині досі оговтується від російських звірств. Всього на її території пошкоджено понад 3,5 тисяч об'єктів. Це майже 40% всієї громади. Нині триває відбудова житлового фонду, навчальних і медичних закладів. Щось вдалося відновити швидко, а щось досі чекає на фінансування. Зокрема, в самому Макарові великі проблеми з дитячими садками, розповідає Єгор Ромахло. Ось ця частина була повністю зруйнована і відбудована по новій цеглі, якраз це видно. Шляхом попадання артилерійського снаряду була вибита плита між двома поверхами і викинута ось сюди. Пані Наталія присвятила Макарівському ліцею номер 1 33 роки свого життя. Наприкінці березня 22-го року рашисти обстріляли будівлю з артилерії. Серйозно пошкоджено другий та третій поверхи. Максимально боляче за дітей, максимально боляче за педагогів. Зараз занадто важко відновити те, що було, звичайно, в довоєнний час. Діти змушені навчатися дистанційно, не всіх є такі технічні можливості. Дуже часто у нас були минулого року відключення світла, дуже часто пропадав інтернет. Ліцей повністю відбудували, однак розпочати навчання досі не вдалося, адже тут немає бомбосховища. Нині шукають підрядника, який його облаштує. Доти ж понад 700 дітей вимушені вчитися дистанційно. Чималі проблеми у Макарові із дошкільнятами. Два садочки росіяни знищили повністю, один пошкодили. Та почати відбудову заважає постійна плутанина з документами, кажуть у керівництві громади. Наприклад, кошторисна документація була виготовлена до листопада 2023 року, а з 1 листопада 2023 року внесли зміни в ДБН, державні будівельні норми. І, відповідно, те, що ми проєктували по укриттю, вже не відповідає чинному ДБНу. Потрібен знову час на коригування проєктно-кошторисної документації, знову ж таки на проведення тендеру, додаткове фінансування. Серйозно постраждали тут і медичні заклади. По всій громаді пошкоджено 6 амбулаторій. Ось цю, наприклад, збудували тільки 20-го року, і вже за 16 місяців окупанти зрівняли її із землею. До війни тут працювало 13 лікарів. Медзаклад обслуговував 4 тисячі дітей та понад 12 тисяч дорослих. Громаді вдалося дуже швидко зібрати потрібну суму на відновлення. Допомогли благодійники. Досить швидко ми були зібрані кошти, розпочаті роботи. І так як народження дитини 9 місяців, так і народження даної амбулаторії. За 9 місяців ця амбулаторія відкрила свої двері для пацієнтів, які повернулися. Декларації ми не втратили, ще й навіть зараз добрали декларації. Та чи не найбільше у Макарові постраждав саме приватний сектор. Пошкоджено майже 2,5 тисячі будинків, приблизно 600 знищені повністю. Справжнім порятунком стали благодійні проекти з будівництва модульних будиночків. Це в мене такий тут уже будиночок. Заходьте. Дуже тепло, дуже хорошо, по дереву, все всередині приємне, до дотику. Будинок пані Лариси був знищений в березні 22-го року. Півтора року жінці довелося жити в хліву, який вона власноруч перебудувала у невеличку хатину. Адже підтримки від держави не дочекалися. На допомогу прийшли американські благодійники. Десь у січні місяці мені подзвонили, сказали, що позитивне рішення по вашому питанню. Вам буде наданий будиночок побудований. Який він, що він, я навіть собі не уявляла, що він може бути такий класний і що йому так буде затишно. За понад місяць ворожих обстрілів в Макарівській громаді пошкоджено 65 багатоповерхівок. Ось так після звільнення Київщини виглядав дім пані Тетяни із Калинівки. Його довелося знести. Когось вже відселили, а хтось досі шукає притулку у родичів і друзів. 24 родини чекає на нову оселю. Дві родини забрали сертифікати, чотири родини отримали, багатодітні, отримали нову оселю. Ну, а ми чекаємо і хочемо просто, написали звернення, дізнатися, чи ми є взагалі в програмі на відбудову. У селищній раді кажуть, передусім відновлювали житло, яке зазнало легких та середніх пошкоджень. Та вже зараз розпочали і капітальні роботи, як ось на цих багатоповерхівках у Макарові. Тут довелося добудовувати знищений під'їзд. І ті, що були зруйновані найбільше, по ним по всім вже тривають роботи. Є ще декілька аналогічних будинків, по яким також довелося демонтувати частини. Вони вже відновлюються і також ми сподіваємося,
що в цьому році вже мешканці можуть повернути свого житла. Та відновлення справа дуже дорога. Капітальний ремонт ось такої багатоповерхівки обходиться в 60 мільйонів гривень. За приблизними ж підрахунками селищної ради, збитки Макарівської громади – 350-400 мільйонів доларів. Єгор Ромахло, Олексій Євченко, Факти, СІТВ, Єдині новини. Рівно о 20-й годині в марафоні великий підсумковий випуск з Оленою Фроляк. Побачимось. Підписуйтесь на наш YouTube-канал, пишіть свої коментарі, ставте лайки для того, щоб інформація розповсюджувалась якомога швидше.